Пане Маринович, не вдасться розколоти Україну оцим сценарієм кремлівським, який реалізується зараз? Справа в тім, що навчилися. Росія має накатану програму для того, щоб розколювати. Ще пригадаємо собі матеріали Троцького. Там дуже гарно виписана психологія українців і як впливати на цю психологію. Тому небезпека є дуже велика. І, скажімо, ті заяви у Криму, які прозвучали громадські, чи провокації, які влаштовані тут, у Львові, під гаслом націоналізму, під гаслами крайнього радикалізму. Все це є, як на мене, спроби Росії і проросійськи орієнтованого населення чи еліти української спровокувати ті сутички і розкол. Я хочу вірити, що цього разу цей Майдан не піддасться на ці гасла, тому що все-таки треба сказати, що Майдан 2004 поділив Україну. Ми цього не хотіли, але пропагандистський ефект все-таки партія регіонів зробила. Цього разу здається мені, що ті гасла, які прозвучали вчора по всій Україні, а саме, що влада перейшла межу допустимого, це дуже сприйнятливо для всіх людей. Всі побачили кров. І зрозуміли, що цього не робити не можна. І тому на цьому можна будувати єдність України. І я думаю, що вона на цьому вибудовується. Важливо не зруйнувати цей такий дуже делікатний консенсус. А його дуже легко можна зруйнувати. Я думаю, що вчора багато українців на сході України, які побачили кадри штурму адміністрації президента і інших моментів, налякалися і сказали собі: «Ей, стоп, я відійду, я брати в цьому участі не буду, я краще подивлюся, чим це все закінчиться». Отже, я гаряче закликаю усіх, хто спроможний нас слухати. Не допустімо тих провокацій. Це майже так само небезпечно, як фактор Росії. Оцей наш внутрішній чинник є так само дуже важливий. І якщо ви дозволите, я оприлюдню зараз коротеньку заяву Українського католицького університету, тому що ця заява стосується саме цього моменту. Дорогі співвітчизники, кадри побоїща, влаштованого в неділю провокаторами перед адміністрацією президента, вражають не менше, ніж кадри побоїща, влаштованого беркутівцями на Майдані. Насильство огидне, незалежно від того, хто його чинить. На світлий день 1 грудня, який увійшов в історію України як день мирного референдуму за незалежність 91-го року, а цьогоріч освятився мирним прямостоянням народу на євромайданах по всій країні, лягла тінь насильницького кулака. Ми бачили на власні очі, як ретельно влада готувала провокації на Майдані, засилаючи туди тітушок. Це пряма антиконституційна діяльність, яка обертається злочином проти народу. Проте мусимо визнати, що були серед мітингувальників і ті, хто щиро вірив, майданну дискотеку треба припинити, а справедливість можна відновити лише за принципом око за око. Для нас важливо усвідомити, що наслідки дій і тих, один і той самий.
замах на мирний характер протесту майже мільйона людей по всій Україні і зрада тих чесних мітингувальників, які з довірою прийняли їх у свої ряди. Нам, спільноті Українського католицького університету, що обстоює християнські цінності, невимовно сумно, що в серця невеликої групи осіб вселилося прагнення відплатити силовикам за пролиту кров. Проте помста також огидна, незалежно від того, якою мірою вона вмотивована. Ми матимемо моральне право домагатися відповідальності за насильство з боку влади лише тоді, коли домагатимемось відповідальності і з боку тих провокаторів чи демонстрантів, які свідомо розпалювали криваве протистояння. Вони поставили себе не лише поза законом, а й поза волею суспільства. Правильно прочитати знаки часу – наш громадянський і моральний обов'язок. Нинішній час потребує не еліти, яка цинічно грабує народ, і не месників, які стинають голови ворогам, а тих, хто готовий служити народові, утверджуючи в ньому мир, злагоду і благоденство. Ректорат Українського католицького університету. Отже, ця інформація, ця думка, саме те, що ми хочемо донести сьогодні до суспільства, щоб ми, українці, не стали жертвами нашої натури емоційної. Емоція спалахує, емоція шукає виходу для обурення, але цим навчилася користуватися влада, і не даймо владі себе спровокувати. Пане Миронович, я ще вчора читав в соціальних мережах, як Дмитро Корчинський, керівник братства, гордився тим, що вони намагалися там захопити адміністрацію президента, а сьогодні вже прочитав, що він не брав в тому участі, хоча ми знаємо про їхні дії, про те, як вони навіть в Росії допомагали, і чого навчали, і кого навчали, так? Але продовжуючи це звернення, там є такий рядок, що народ зараз потребує тих людей, які мають прийти, як я зрозумів, з усі біч. Так? Так. Не месників, а кого? А тих, хто готовий служити народові, утверджуючи в ньому мир, злагоду і благоденство. А звідки, з яких верст набирати оцих людей, які готові служити народу? Я погоджуюся, що в нас не працювали так звані соціальні ліфти, що в нас еліти правлячі підбирали собі людей тільки відповідно до своїх вимог, до своїх потреб цинічних і відповідно до своєї натури. В таких випадках діє Майдан, в таких випадках діє стихія народного самовиявлення. І я відповім на ваше питання тим, що скажу, а хіба не видно, що це молоде покоління, яке постало, що це люди, які готові до радикально іншого якісного існування. Вони стали за принципи, вони не стали за вибори, за те, щоб потрапити у якісь привілейовані місця. Вони стали і скандували принципи, цінності, ось що вони підносили. І вже навіть з тих перших проявів, чуючи кількох лідерів, я просто захоплювався. Це нова надія України у тих людях. Вони ще сьогодні, може, не завжди огранені. Знаєте, їхні висловлювання ще не огранені. Через кілька років це будуть визначні постаті України. Тобто Майдан, на вашу думку, дає нових лідерів, які будуть легітимізовані в очах народу, і народ
з радістю делегує їм свою владу. Ну, може вже так, знаєте, дуже оптимістично. Це дуже оптимістично, але йдеться про те, що з'являться нові постаті, нові лідери, які будуть озвучувати якісно інші моделі майбутнього України. Тому що всі ми мали відчуття донедавна, що, по-перше, еліта перетасовується з тих самих карт, по-друге, ідеї, нічого свіжо нового. Все одне й те саме вже прожоване. І вже всі втрачали віру в те, що ці гасла можуть породити нову Україну. Ну, ідеї ще старі були, може, тому що вони працювали. Навіщо ви знаходите нове, якщо цей постсовковий механізм, постсовкова свідомість спрацьовує? Не треба шукати, навіть не треба винаймати піарників чи політологів з-за кордону. Воно працює, кидай. Почасти, я з вами погоджуюся, але почасти ні. Опозиція давно вже відчувала, що вона не може переконати людей. Це було помітно. І, наприклад, реакція майданів тепер, як Майдан дуже чітко захотів відсепаруватися від політиків, це дуже сильний посил до політиків. Так, вони навіть ображалися, але вони повинні зрозуміти, що це є вотум недовір'я їхнім дотеперішнім гаслам. Отже, вони повинні самі бути зацікавлені в тому, щоб оці нові ідеї запозичити. Ви сказали дотеперішнім. Ви залишаєте їм шанс на сатисфакцію політичну? А нікому я не хочу відібрати шанс. Я не хочу відбирати шанс, наприклад, тим, у партії регіонів, хто сьогодні кидає партійні квитки. Я розумію, що серед них можуть бути такі, як свого часу Ганна Стеців, яка кинула свій комуністичний квиток і на Майдані перед Чорноволом і стала великим демократом, а потім так само кинула демократичний квиток. Ну, заради просто два квитки було. Цього. Так. Я розумію, що може бути. Тому будьмо обачні, але якщо серед них будуть ті люди, які щиро, і це ж буде видно, знаєте, народ не вманеш, які щиро розкаються і змінять курс, чому не дати їм шанс? Ми повинні діяти мудро, а в житті не буває так, щоб було все однозначно. Ніхто не знає, якою буде перемога Євромайдану. Але всі ми боїмося найбільшої поразки. Це другого розчарування. Як цьому запобігти? Щоб, не дай Бог, це не було розчарування два. Так. Вчора я буквально дискутував з однією людиною, одним чоловіком, який дуже емоційно переконував мене, що оці танцювання на майданах – це все не те. Тут справи серйозні і треба... Потрібно вила брати в руки, і тільки кров може вивільнити нас від цієї влади. Я не бачу нічого страшнішого за цю тезу. Можливо, десь в Єгипті, в якійсь мусульманській країні ця формула працює, хоч я дуже сумніваюся, що ми бачили по всіх тих повстаннях в мусульманських країнах, як воно все згасло. Натомість ми маємо переможний 2004 рік. Хтось каже, він не був переможним, бо політична еліта зрадила. Вибачте, а чи ми не понадіялися на цю еліту? І не сказали так, ну все, ми вибрали правильного президента, хай він тепер керує, а ми собі пішли картопельку садити. Так не буває в демократії. Демократія – це пружне громадянське суспільство, яке не дає політикам корумпуватися, втрачати, так би мовити, дриг до відповідальності.
Тому не покладаймо відповідальність за невдачу, політичну невдачу Майдану 2004 року лише на Ющенка чи лише там на тих політиків. Ми так само несемо відповідальність за спад того активізму. Тепер потрібно, правильно, потрібні якісь мудрі політичні рішення. І мене хвилює, що принаймні на сьогоднішній день, на вчорашній день, я не відчував, що ми маємо провід, що Майдан має серйозний провід, який чітко формулює політичні завдання. Мені особисто дуже бракує В'ячеслава Чорновола, який миттєво знаходив правильні політичні гасла. Зараз дуже багато і під час нашого відеомарафону говорить про перезавантаження влади. Але мало хто знає, як його вчинити, як здійснити. Один з варіантів – там скликати громадську раду, де були би порівну представники від влади, від громадських. Як ви бачите перезавантаження влади? Вірите у нього, що воно можливе зараз? Чи це буде просто перезавантаження нашої, я не знаю, там свідомості, якоїсь моралі, якихось світоглядних речей і не більше? Я не є політиком, щоб вміти сформулювати політично коректно перезавантаження країни у такому державницькому розумінні. Я знаю лише одне. Я би звернувся, і ініціатива 1 грудня це робить, звернувся до влади про те, що недопустиме є насильство, і потрібне мирна передача влади. Справа в тім, що для держави дуже тривожно, коли керівництво держави втрачає легітимність в очах народу. Тоді розбалансовується все суспільство, вся ця держава. Отже, відновити легітимність влади є надзвичайно потрібно. І ті всі, хто втратив легітимність, повинні мирним шляхом відійти. Інакше в державі буде поглиблюватися криза. Натомість, як людина, яка представляє громадянське суспільство, я можу сказати, що Україні ще більше потрібно перезавантаження суспільства. Потрібно розуміти, що нам нічого очікувати якогось спасенного месії, в лапках, звичайно, бо на месію Христа я завжди надіюся, але на месію людину я не маю надії. Нам потрібно надіятися на себе. Нам потрібно, як говориться в гаслі на Українському католицькому університеті, взяти і зробити. Візьми і зроби те, що тобі бракує. Не скаржся тільки, показуючи дулі в кишені усім. Тому взяти відповідальність за стан справ у державі. Це означає не допустити провокацій сьогодні, це означає стати за обстоювання своїх прав і так далі. Я вас зрозумів для себе так, а ви мене поправите. Влада лякає нас запровадженням надзвичайного стану. А ми, не чекаючи цього, повинні запровадити для себе надзвичайний громадянський стан. І абсолютно. В цьому надзвичайному громадянському стані ми будемо і сильні, і праві. Абсолютно правильно. В нас в УКУ сьогодні циркулює така фраза. Найнадійніший, найважливіший Майдан – це Майдан, який ми маємо в серці, у протистоянні зі злом. Зло не допоможе Україні, допоможе наше стояння за правду, за добро, за відповідальність нашу перед собою, перед нащадками. І ось такі цінності. За ці цінності піднялися студенти. Тому що фраза «європейські цінності» – це власне ці цінності – свобода, правда, відповідальність.